Я думаю, що я знаходжусь в колективі, там, де хтось мене вже знає. Там з єдиною відмінністю, там з цього року я в програмному комітеті і GE.conf теж. Так що, якщо комусь не сподобається частина презентації на GE.conf, в цьому є і моя вина. Чому взагалі я почав робити цю презентацію? Я почав робити цю презентацію, коли зіткнувся з ситуацією на реальному проєкті, на реальних вимогах замовника, на реальних його там побажаннях, що би він хотів мати, не мати. І це, знаєте, є імпульс. Ти от сидиш і думаєш, блін, про це можна зробити презентацію. От я сидів в Індії, курив кальян і подумав, що треба зробити презентацію, і заєплаївся на GE.conf. Але щоб зробити цю презентацію більш такою всеохоплюючою і ґрунтовною, нам треба трошки відкатитись в пам'яті. Всі ви знаєте Apache Hadoop, я надіюсь, люди, які працюють з Big Data. Хто не пам'ятає, Hadoop як SAP-проект Znatcha був створений в 2006 році, вже 10 років пройшло. Ну і, наприклад, Cloudera, найпопулярніша дистриб'юція комерційна Hadoop, в 2009, тобто вже 7 років пройшло. Історія така невелика, але вже суттєва. До чого це я? До того, що дуже багато замовників, які почали використовувати Hadoop давно, заімплементували багато успішних Hadoop-based MapReduce пайплайнів, які раняться до сьогоднішнього дня. Це не добре, не погано, але вони існують. Наприклад, приклади від одного з замовників. Є в нас пайплайн, який оркеструється за допомогою UZI, тула з Hadoop екосистеми, виконується кожен день і у найгірших, а хтось каже, найкращих випадках, да, оперує 150 терабайтами в день для того, щоб згенерувати аналітику за весь період часу, за весь дуже великий там історичний проміжок часу. Є інший невеличкий Bash Manage Workflow в реального замовника, який виконується кожен день і процесить 8 терабайт історичних даних, кожен день генерує якусь нову аналітику. Ці пайплайни існують, замовнику приносять гроші, ну і не завжди задоволення, але приносять. Зараз 2016 рік, багато чого змінилось. Найперше, зараз цінуються рішення, які приймаються швидше. Нехай ці рішення не обов'язково є мега там правильні, точні, там 100%, але з якоюсь похибкою ми можемо відчути, що відбувається з нашим бізнесом зараз. Да? Якщо ми зараз розраховуємося кредитною карткою, а ваша дівчина поїхала в Танзанію і розраховується там вашою вже кредитною карткою з тим рахунком, то буде аномалія, як ви годину тому зняли в Укрсибі на Лозіці, і паралельно ваша дівчина зняла 200 баксів в Танзанії. Да? Це буде аномалія, і ви хочете, щоб ваша картка заблокувалася. Ви не хочете чекати добу, щоб Hadoop попроцесував всі там історичні дані і видав репорт, що, скоріше за все, 12 годин назад була аномалія. Да? І розвивається дуже багато технологій в різному напрямку, які живуть своїм життям, але перетинаються час від часу. Да? Це купа абревіатур, можна було херову тучу лого сюди вліпити, але не буде. Тому наш замовник теж якби слідкує за трендами, має цей MapReduce пайплайн, його якимось чином там рефактори, тюнить, покращує. І в кінці кінців він упирається в таку картину. Це картина з реального проєкту, можна сміятись, не сміятись, але всі ми знаємо картинку, да? Що хотів замовник, що ми почали робити, як вийшов перший POC, з чим ми вийшли в продакшн. А є ще найгірші картинки, з чим ми живемо в продакшені після 10 років. Це одна з таких картинок, якби, да? У нас є Kafka, я розумію, що тут не зовсім видно, але видно на плазмі. У нас є Kafka, яка кидає з дуже великим рейтом JSON-и. JSON-и зберігаються як sequence-файли на HDFS-і. Раз в добу раниться MapReduce Batch Recompute за допомогою UZI. В результаті в нас є певна кількість pre-computed view-ів, які в силу певних причин історичних зберігаються в AVRO-форматі. В результаті є новий набір MapReduce Job-ів, які читають дані з AVRO-файлів і генерують, як не дивно, аналітику в CSV-форматі, яка зберігається теж там на HDFS, а потім закидується, наприклад, на S3. Ясне діло, замовнику це не, ну, в певний момент надоїло, і він в кінці кінців ці там CSV-файли почав заливати на Amazon Redshift. Тобто, проранувся MapReduce раз в день, оновився Redshift, всі люди, яким важлива нова аналітика, починають просто квиряти Redshift.
всі розуміють плюси і мінуси такого підходу, чому тут CSV-файли, чому тут Avro і так далі. Ну, якщо хтось хоче задати питання, то просто задайте собі питання, чому у нас там в коді дві івки, чому у нас покриття тестами там 12%, або ще гірше, ми їх не міряємо. Це з тієї ж опери якби, ситуація. І тут приходить лямбда-архітектура, яка, по суті, не є чимось, якимось там rocket science або whatever. Це просто людина сказала і придумала, давайте спробуємо зробити архітектуру спеціально під big data проекти, суто під big data проекти, які будуть отримувати перевагу від класичного типу batch процесінгу з стрімінгом. Просто давайте скомбінуємо. Хто з вас чув термін лямбда архітектура? Ну, доволі багато. Хто з вас бачив класичну діаграмку, да? Ну, та сама кількість людей. А хто у вас книжку читав? Три руки. Окей. Тобто, всі, коли думають лямбда архітектуру, всі думають діаграмку. Да? Зараз про яку діаграмку піде мова. Да? Всі, коли думають скрам, говорять, у нас є дейлі стендапи. Да? Це якби рішення з тієї ж сфери. Да? Є книжка дуже відома, ну, доволі відома, Нейтана Марса, яка називається «Big Data». Хто не знає, хто такий Нейтан Марс, наприклад, це людина, яка створила Twitter Storm. Да? І книжка описує не скільки діаграмку, а описує думки людини, яка дійшла до тієї діаграмки. І тому я спеціально виніс в презентуку фокус, яким керувався Нейтан Марс і його колеги, да, в своїх думках. Ключовий фокус – це то, що ми ізначально, коли будуємо Big Data Solution, ми думаємо distributed. Ми не беремо рішення, які не скеляться. Це перше, ну таке нормальне, розумне припущення. Ми не починаємо з чогось простого, а потім намагаємось це яким чином масштабувати. Ми відразу беремо рішення, які масштабуються. Ми відразу відмовляємося від інкрементальної архітектури. Що таке інкрементальна архітектура? Дуже легко пояснити на прикладі даних. Да? Якщо в нас є якісь там алгоритми чи підходи, які в нас змінюють дані, то ми маємо кожен раз інкремент. Наприклад, я, наприклад, не зі Львова, я з Закарпаття. Трошки втратив закарпатського акценту, на жаль, за 5 років в Львові. Якщо мати рекорд про мене в класичному MySQL, то буде моє сіті Ужгород. Да? А потім я переїхав до Львова, зробили апдейт, з сіті стало Львів. Як результат, припустимо, хтось зробив опечатку, помилився, нам треба ролбекнути ці дані, що я все-таки був в Ужгороді. Втратився час, коли я переїхав і так далі. Нейтан в своїй книжці каже, відразу робіть таку дейта-модель, яка immutable, і зберігайте цю інформацію, наприклад, про переїзд людини у вигляді дуже простих фактів. Він це і називає facts model. Тобто ми стараємося за нашому рішенні не змінювати дані, наскільки це можливо. І коли ми будуємо якісь алгоритми, ми думаємо теж не інкрементальними алгоритмами, а стараємося думати recomputational алгоритми. Тобто ті алгоритми, які завжди можна прогнати нескінченну кількість разів на даних, і в кінці кінців вони дадуть нам правильний результат і не залежать від стану там, попередніх. Що це нам дає? Всі ми люди, наприклад, там, не буду питати, хто дропав базу на продакшені, але бувало таке, там, не знаю, якийсь там liquid-based script, да, там, ми накатили якісь зміни до існуючої бази. І зробили опечатку, там, і підняли зарплату всім не на там, 7%, а на 17%. Ну, це, в принципі, непогано. І заранились там 16 мільйонів рекордів, там, проапдейтилися. Потім виявилось, що була опечатка, треба було тільки там на 7. Нам треба відразу думати, боже, як тепер відкатити і паритись про це. Якщо в нас є recomputational алгоритм, то ми відразу його заранимо ще раз під правильним значенням. Він з нам по всьому датасету, якому нам треба змінити, знову приведе систему в правильний стан. Тобто Нейтан в своїй книжці дуже багато акцентує уваги саме на людському факторі при розробці big data систем і закладає можливість уникнення цих помилок людьми.
Ясне діло, всі, хто читали «Плулямду архітектуру», знають, що там є три слої. Три рівні. Відповідно, хто не знає, я про них швидко поговорю. Нейтан каже, замість того, щоб брати одне велике якесь рішення і масштабувати його на всі проблеми, да? Наприклад, беремо Postgre, намагаємося його якось шардити, потім туди намагаємося впихувати JSON-и, потім використовуємо його як random read, як random write базу даних і так далі. Він каже, давайте розділимо систему на три рівні, до кожного рівня покладемо певний тип вимог. І в залежності від тих вимог, можливо, знайдуться рішення, які краще підходять до одного чи іншого рівня. Відповідно, в нас є batch layer. Це layer, який зберігає наші ці сирі дані, незмінні, append-only. І на ньому робляться якісь обчислення в класичному batch-процесінгу. В результаті, в залежності від бізнес-потреб, ми можемо згенерувати певну кількість бач-в'ювів, які дають нам відповіді на наші конкретні питання. Припустимо, у нас є відвідуваність певного ресурсу в часі, наприклад, Google.com. У нас є всі кліки на Google.com за весь час існування інтернету. Ми просто хочемо порахувати, скільки було кліків від початку Всесвіту до сьогоднішнього ранку, до 12-ї години. Відповідно, ми запускаємо batch recompute, в результаті у нас якийсь batch view, який має там Google.com, там, не знаю, скільки 100 мільярдів разів. Відповідно, поки воно все рахується, ми ж заходимо на Google.com, да? Відповідно, ми маємо нові дані, які не враховані в цьому batch recompute. І тому було запропоноване рішення використовувати speed layer, який би оперував цими новими даними. В результаті, нарешті, на якомусь там 12-му слайді ми приходимо до картинки, яку багато хто, як виявилось, з вас уже знає. Да, тобто в нас є новий потік даних, який обов'язково пишеться в наш незмінний master dataset, на якому раниться batch recompute, якісь є в'юшки, і ці в'юшки індексуються, щоб дати відповіді на наші бізнес-потреби з low latency. Відповідно, доповнюється цей flow speed рівнем, який кожен раз інкрементує нові дані, які в нас приходять, і відповідно будує по схожому алгоритму, може навіть схожою логікою, не обов'язково, але в кінці кінців приходить до таких же даних, які нам потрібні, там Google.com і певна кількість разів за сьогоднішній ранок. В результаті ми квиряємо нашу систему прямо в цю секунду, щоб дати відповідь на питання, скільки ж у нас було відвідань від початку часу до сьогодні. То все, що нам треба змерджити. Відповідно, один view, який є batch, і один real-time, і отримати агреговані дані. Тут відразу виникає купа питань, але ключове питання, да, ці view мають бути мерджабельні між собою. Да, є речі, які ви не можете змерджати. Можливо, я наперед забігаю, народ відразу скаже, є там алгоритми і рішення, які не дуже підходять, щоб побудувати batch view. Про це ми поговоримо далі. Але ключова річ – це зрозуміти, це побачити цю велику картинку, тому що вся презентація надалі буде будуватись навколо цієї великої картинки. Я можу продовжити? Окей. Ну, тепер, відповідно, ми робимо запит до нашої системи. Є дані, які вже попали в batch view, да? Вони вже пораховані. Є дані, які валять в наш інкремент, в real-time view, які проходять. Ну, і вони постійно валять. Ти не можеш зупинити цей процес, це система, яка постійно росте. В певний момент часу ти робиш query, да? І в той момент, коли ти робиш квері, ти об'єднуєш те, що було пораховано до цього, і те, що пораховано на дану секунду. Ясне діло, тут вже архітектурно закладена лейтенці самої системи. Тобто в момент, коли тобі прийде відповідь, вона вже відстає, там, в залежності від того, які в тебе дані. Тому робити якісь там важливі фінансові рішення на базі такого підходу ти не можеш. Тобто ця річ була придумана якраз, щоб приймати швидкі рішення, не обов'язково там 100% точністю. Якщо ти хочеш потім виставляти якісь білінг-рахунки, то білінг ти будеш робити тільки там по бач-в'юву, який порахується через день там і відстане. Але в цю секунду прийняти якесь правильне бізнесове рішення з певною похибкою ти зможеш. Відповідно, ми приходимо до дуже простих формул, да, і дуже простого розуміння, що відбувається. Тобто наш запит, наше query – це функція, яка об'єднує якийсь batch view і real-time view. Якось їх мерджує.
в залежності від алгоритмів, в залежності від типу даних. Відповідно, real-time view – це річ, яка постійно оновлюється. Це береться попередній real-time view з новими даними. Тобто тут відчувається інкрементальний підхід. А batch view – це функція, яка від всіх даних, які були на момент старту самого batch view. Тишина – це або дуже добра, або в мене дуже асертивний тон. Окей. Спасибо, Кеп, да? Тому я, відповідно, трейд-оффи, да? Кожен, нас, взагалі, я залюблю це за келихом віскі поговорити, і через годину так і буде. Все наше життя – це компроміс, да? Трейд-офф. Тому, коли ти вибираєш щось між кимось, ну, в основному, розумна і красива, сорі за сексизм, то ти завжди маєш якийсь трейд-офф. Там, не знаю, з роботою, з зарплатою, з колегами, з офісом, добиранням – це все трейд-офф. Відповідно, в лямбда-архітектурі завжди є трейд-офф. Наприклад, уявимо ситуацію, що за останню добу ніхто не заходив на Google.com, да? Припустимо, печаль. І відповідно в нас запускається batch recompute. Ну нема сенсу робити batch recompute по всім даним, тому що даних за Google.com за добу не було. Ми можемо зробити частковий recompute. Відповідно, щоб зробити частковий recompute, нам якимось чином треба вибрати дані там, з якоюсь там ймовірністю, похибкою, наближенням, тільки які стосуються Google.com. І там Нейтан говорить, що, наприклад, для вирішення такої проблеми можна використовувати там Bloom-фільтри. І тоді ти робиш там компроміс в своєму житті. Ти кажеш, ти в певних випадках, лямбда-архітектура каже, ми будемо використовувати, робити повний recompute, але ти кажеш, будемо інколи робити частковий. Да? Інколи ми пишемо тести, а інколи ми тести потім напишемо в наступному стрімті через 2 роки, коли нам дадуть сценарій, ми його прикрутимо, можливо, а я тоді буду на епамі. Да, це класика, да? Recomputational алгоритми треба використовувати, але інколи якусь логіку recomputational алгоритму зробити складно. І тоді йде компроміс, і певну частину функціоналу можна робити інкрементально. Треба просто брати відповідальність на себе. Ну і найгірша ситуація, з якою ми зараз стикнулися на нашому проєкті. Нам треба рахувати реально унікальність. Унікальність юзерів, класична там count-distinct проблема. Припустимо, ми хочемо знати, скільки унікальних юзерів за весь час заходили на Google.com, да? Ми batch view порахували і визначили, що унікальних юзерів там 10 мільярдів. Потім real-time система запустилася і ще за півдоби зайшло 50 мільйонів. Ну, ясне діло, ми кажемо, унікальних юзерів 10 мільярдів і 50 мільйонів. Ну, звісно, ми помилилися, тому що серед тих 50 мільйонів вже були люди, які до того заходили на Google.com. Да? Тому, щоб нам чесно порахувати, наш batch view має мати не тільки кількість, а має мати весь список юзерів, щоб ми потім змогли зробити порівняння 2 сетів і визначити справжню унікальність. Але в результаті якщо компроміс у нас вийшов такий собі, тому що batch view у нас буде такого ж розміру, по суті, як і сирі дані. Да? Тобто low latency в такій системі не буде. Тому люди кожну з таких проблем, кожну, вирішують окремо. І, наприклад, для count distinct рекомендують там певна кількість людей використовувати такий алгоритм, який називається hyperlock-log, який просто дає цей результат з певною похибкою. І тому, коли ти робиш batch про процесінг, ти витрачаєш ще певну кількість там надлишкових даних, зберігаєш службової інформації для хайперлоклога, але потім ти можеш змержити ці 2 службові інформації з певною ймовірністю і дати плюс-мінус якийсь результат, який буде там з гарантованою похибкою, як заявляють там автори алгоритму. Тому, да, ця архітектура не ідеальна, можливо, вона не підходить на ваш проект і так далі, але люди намагаються якби вирішувати проблеми конкретного кейсу. І робити це в основному за допомогою якихось компромісів. Тепер ми поговоримо про імплементацію лямбда-архітектури. То, що я вже казав до того, в лямбда-архітектурі є, відповідно, 3 ключові рівні. І до кожного з ключових рівнів можна підібрати будь-що. Да? Це як, сорі, деякі люди мене все ще пам'ятають як agile-євангеліста, спеціально для них це як скрам. Да? Скрам каже, має бути daily стендапи кожен день.
Вони не кажуть, чи вони мають бути в 8-й годині ранку, чи в 8-й вечора. Чи вони мають бути на кухні, чи в кімнаті, чи, можливо, там в спліті. Да? Не кажуть. Тобто це рішення за вами. Має бути ретроспектива. Як ви дійдете до результатів ретроспективи – це ваш підхід. Так же само вони кажуть, що для бачлеєра це має бути щось, що підтримує запис один раз, великим, запис один раз і вичітку великими кусками багато разів. Що це може бути? На ваш вибір. Для сервінг леєра ми можемо використовувати якийсь сторидж, який підтримує random read, але не підтримує random write. Тобто ми записуємо дані в нього sequentially і потім читаємо. Відповідно, він використовується для того, щоб велику частину batch-view отак от пачкою записати і потім рандомно читати. Для speed-леєра найжорсткіші вимоги. Ми підтримуємо і random read, і random write, і в нас буде інкрементальне обчислення. Тому будь-хто, маючи там досвід з якимись тулами, це така ситуація, хто більше читає, тот і краще рішення якби не йде. Але я намагався от гуглити, да, Lambda Architecture Examples і так далі. Ржачно було, багато хто використовує різних речей. Ну, це рішення з іншої частини цього проєкту. Да, ми використовуємо Kafka, робимо batch recompute на базі, ясне діло, Hadoop-а. Сервінг леєром у нас виступає такий key value storage від LinkedIn з хорошою назвою Voldemort. Для real-time view використовується Twitter Storm, який апдейтить інкременти в Cassandra, і потім ми можемо це квиряти. Багато людей каже, а чого нема обмеження на квиряння? Да? Що там використовувати? Ну, ти можеш написати свій програмний код, який просто буде драйвером лізти в Cassandra, драйвером лізти там в Voldemort і меджити це в своїй аплікації. Або ти можеш брати будь-яке кльове там data warehouse рішення з коробки, що ти хочеш. Да? Там багато людей кажуть, що Apache Drill там кльова штука. Я, наприклад, не використовував, тому судити не можу. Тобто на квері якби ключових обмежень нема. Voldemort – це open source на MongoDB, так? Напевно. Вроді. Да, вроді. Я не знаю. Точно не скажу. Ну, від LinkedIn. В кінці кінців багато, що це від DynamoDB, якщо взяти від істоки. Ми будемо говорити суто про Spark. Чого я буду говорити? Хто не знайомий з Spark-ом? Тільки по-чесному. Чи треба, Серж казав, треба позитивні питання задавати. Хто знайомий з Spark-ом? А ви були на інших презентаціях, напевно, або їздите на конференції. Чого всі говорять про Spark? Того, що так же само, чого пару років назад всі говорили про Twitter Storm, того, що пару років назад хтось говорить про Kafka, того, що 10 років назад всі говорили про Hadoop. З тої ж самої причини це нове актуальне. Чого зараз чоловіки з бородами ходять? Да? Так же само, не знаю, може років через 5 буде ржачно переглядати цю презентуку. Там всюди Spark, така халява. Коротше, всі крім мене, я все одно з посмішкою це буду робити. Чому я говорю конкретно в цій презентації саме про Spark? Тому що Spark з певним, да, з певною похибкою, да, з певним ставленням можна розглядати як інтегроване рішення для того, щоб робити процесінг на всіх леєрах. Да? Якщо в нас невеликий обсяг даних, або ми можемо якимось чином наш підхід по обробці цих даних там розпаралелити, або зробити sequential, щоб робити це чанками, ми можемо зробити там MapReduce, який буде генерувати нам якийсь batch view за допомогою Spark. Да, якщо ми хочемо квиряти, тобто зробити сервінг леєр, то в нас є що? В нас є Spark SQL, да, library, яка це дозволяє робити. І відповідно, якщо ми хочемо зробити якийсь speed layer, нам треба рахувати real-time інкременти, в Spark є Spark Streaming. Тому багато хто каже, якщо ви хочете спробувати лямбда архітектуру, зафігачте всюди Spark і буде вам щастя. Ну, з тієї ж опери, як і будь-що, вирішить всі ваші проблеми. Нагадаю трохи історію Spark-а, тому що я нагадував історію Hadoop-а, це мій старий слайд, але зі змінами. Spark почався в 2009 році, тобто він уже теж старий продукт, 7 років. Ключові дати, які в нас є, на яких я хочу закцентувати увагу, це реліз Spark-а версії 0.7.0 в 2013 році, де був вперше додавлений Spark Streaming, і реліз 1.3.0,
теж у 2015 році, коли було додавано Spark SQL. Тобто за допомогою Spark SQL і Spark Streaming ми можемо попробувати якусь там лямбда-архітектуру уявно. Чому ми говоримо про Spark? Всі говорять про речі, які круті зараз, замість того, щоб думати про речі, які будуть круті потім. Да? І я це так же само роблю, цю ж саму помилку. Так Spark крутий зараз, да? Починаючи з середини 2014 року, це найшвидше розвиваючийся проект взагалі в екосистемі Big Data. І там саміти проходять просто нереально, мітапи відбуваються по всьому світу. Треба в Львові, до речі, зробити мітап. Я тоді слайди, які стосуються Spark, швидше пройду, раз більше людей якби, в курсі про те, що відбувається. Ключова концепція Spark нічим не відрізняється від ключової концепції інших солюшенів з Big Data світу. Замість того, щоб робити якесь одне обчислення на великому обсязі даних, ми розкидаємо якісь дані в кластері і спаралелізуємо обчислення. Да? Капітан очевидність, Hazelcast, Hadoop, там будь-що підходить під цей ключовий концепт. Є куча компонентів Spark, як я вже сказав, поза межами того, що я вже говорив. Не знаю, чи буде добре видно, можливо, на плазмі. Наступна вся презентація буде стосуватися суто Spark стрімінга. Чому ми говоримо про Spark стрімінг? Тому що Spark Streaming – це компонент Spark, за допомогою якого ми можемо побудувати Speed Layer. Тобто він дозволяє нам робити масштабовані, з високою пропускною здатністю, стійкі до відмов, там, обробку потока даних, живих даних. І я був здивований, прочитавши це в презентації там, від, по-моєму, не від Матея Захарія, від когось іншого, не пам'ятаю, Річарда, китайця такого. 50% користувачів Spark вважають саме Spark Streaming найважливішою частиною Spark. Я чомусь думав, що це щось зв'язане з структурованими даними. Поговоримо про архітектуру стрімінг-аплікації. Да, я думаю, люди тут досвідчені, але я все одно нагадаю, що стрімінг-аплікація в основному будується по двох принципах. Да? Once in a time або мікробетчинг. Once in a time – це коли в нас приходить івент, і ми його швидко обробляємо один поко... ну, просто пропускаємо. Найпопулярніше рішення, яке є, це Twitter Storm, ясне діло. Інший підхід – мікробатчинг. Да? Ми накопичуємо певну кількість івентів і потім пачечками починаємо це обробляти. Тобто ми завжди робимо компроміс уже тут, вибираючи, яка архітектура для стрімінг-аплікації нам підходить. Мікробатчинг обробляє маленькі шматки даних, як серію бач-комп'ютейшенів. Тобто замість того, щоб жувати великий шматок даних, ми розбиваємо їх на маленькі і швидко жуємо. Цей бач-інтервал, як часто ми запихуємо дані в систему, він конфігурується. Spark Streaming не рекомендується використовувати, якщо вам треба щось менше 500 мілісекунд. Це написано прямо в документації. І він підтримує exactly once semantics для процесінга. Тобто вони кажуть, що дані будуть оброблені рівно один раз. Як це виглядає? Дуже просто. Ми беремо дані з Kafka, з файлової системи, з Twitter, з Kinesis, з Flume, неважливо. Є ресівер, який ці дані всасує в нашу систему. Ми розбавляємо це на маленькі шматки, шматки обробляємо. Відповідно, маленькі шматки оброблені, ми теж кудись зберігаємо. Це може бути знову Kafka, файлова система Cassandra. Ми можемо це зберігати навіть в пам'ять чи будь-яке інше рішення. Можна питання, наскільки це Spark Streaming схожий на Apache Storm? Я так розумію, що Apache Storm робить, а цей Spark Streaming. В якому плані схожий? Ну, в нас нема німбуса, в нас нема болтів, в нас нема... Ну, я не знаю, ти більше фокусуєшся на коді. О, ти більше фокусуєшся на коді, я би сказав. Ти більше відчуваєш, як він буде процеситись. В стормі ти сам, якби... Тебе більше інфраструктурних речей, про яких ти паришся. Ти ж маєш ейки посилати, що ти вже це отримав, перекидувати вручну далі на наступний болт. Тобто складається відчуття, що в стормі, мені здається, в тебе більше якогось явного контролю. Ти розумієш, як ці тюпли йдуть. А в стрімінгу, в Spark Streaming ти більше концентруєшся саме на бізнес-логіки і надієшся, що Spark під капотом це правильно тобі все захендли. Я не знаю, наскільки коректна така відповідь, Назар, але я це внутрішнє відчуття. А якась статистика по зміні здатності, як бачиш, з стрімінгу?
Ну, це таке загальне питання, статистика по пропускній залі. Чи є якісь свідомі перформанс-тести, скільки вони брали? Це ж дуже унікально, який, наскільки складний алгоритм, скільки ми, яка конфігурація, який сам кластер, скільки ми взяли ресіверів і так далі. Чогось відкритого я не читав. Я думаю, що люди в основному роблять наступним чином. Вони беруть якийсь свій end-to-end тест, який їм треба з системи, імплементують, потім кажуть, ми приблизно на кластер Spark можемо витрачати скільки то бабла. Беруть цей кластер, піднімають, заливають цей end-to-end тест, фігачать перформанс-тести, міряють, що вони можуть досягти, яку пропускну здатність, потім намагаються тюнути. Я думаю, що це більш такий інкрементальний підхід. Нагадую, класичний деплоймент Spark, в нас є якийсь кластер-менеджер, який визначає, які в нас є воркери в кластері, в воркерах живуть екзекютери, які стартують під вашу аплікацію. І відповідно є термін Spark-драйвера, це по суті клієнт нашого кластера, в якому живе Spark-контекст, через який ми відправляємо певну роботу в наш кластер. Тобто банальна архітектура. Для стрімінг аплікації є дві ключові відмінності. Да? Я їх хотів загайлайтити просто, щоб в коді потім не концентруватись на цьому. У нас з'являється стрімінг-контекст. І коли ми оперуємо стрім-дейта, ми просто оперуємо з стрімінг-контекстом, замість того, щоб оперувати з класичним Spark-контекстом. І в нас на якомусь з екзекюторів з'являється ресівер. Ресівер – це спеціальна long-running таска, яка запускається автоматично для якогось input сорса, і вона відповідальна за те, щоб взяти дані з цього з input сорса, перетворити їх на внутрішню абстракцію Spark, це Resilient Distributed Dataset або RDD, і вона відповідає за fault tolerance, тобто, щоб перекинути ці дані, як мінімум, ще на один екзекютор для fault tolerance. Відповідно, трошки змінюється підхід. Чому це важливо? Всі тестують Spark локально як? Вводять local, а потім в квадратних скобках вводять кількість потоків, на якому ми будемо емулювати Spark. То, відповідно, якщо ви поставите local 1, у вас нічого не взлетить, тому що вам треба щось для ресівера і щось для самих задач. Тому вам треба мінімум local 2. Ключовою абстракцією в класичному Spark є що? Resilient Distributed Dataset, якийсь розподілений, стійкий до втрат набір даних. Для того, щоб працювати з стрімінгом, треба вивчити нову абстракцію, яка називається дискретний потік. Вона, по суті, під капотом має цю серію RDD-шок, представляє собою безкінченний потік даних, і вона теж є стійка до втрат, так як під капотом вона має ті же RDD-шки, ключову концепцію, на якій тримається весь Spark. Як це виглядає? Припустимо, у нас батч-інтервал кожну секунду. Кожну секунду ми всасуємо нові дані. Коли ми всасуємо нові дані, вони представляють собою якийсь набір RDD-шок, які містять дані від 0 до 1, від 1 до 2 і так далі. А DStream – це просто абстракція поверх серії цих RDD-шок. Я думаю, це зрозуміло. Класична мікробатчинг-архітектура, просто в інших термінах. Відповідно, є речі, які ми можемо робити з DStream API. Так само, як в RDD-шок у нас були якісь там лейзі трансформації і термінальні операції, які запускали наш граф виконання, так же само тут такий же підхід. Є трансформації і є output операції, там запис на диск або просто обробка цих запроцесених RDD-шок. Але я хотів би сконцентрувати увагу на те, що з'явився новий тип трансформації. Крім класичних stateless трансформацій, з'явилися stateful трансформації. Тобто в певних випадках на кожному наступному кроці нам треба мати стан системи, стан даних з попереднього кроку. Наприклад, Windows функції. Нам треба мати дані там за останні 30 секунд, хоча в нас бач інтервал 1 секунда. Тобто нам, щоб побудувати це вікно, нам треба мати стан за попередні всі інтервали. Або, наприклад, коли у нас побудований такий алгоритм наступним чином, інкрементальний, да, який збільшує каунт.
От від нуля, від початку сьогоднішнього дня до першої секунди на Google.com зайшли 1 мільйон. Від першої секунди до другої там 600 тисяч. Відповідно, ми маємо тільки цифру 600 тисяч і мільйон. І ми мільйон втрачаємо на наступному кроці. Щоб мати можливість повернутися до цього стану, нам уже треба використовувати замість stateless трансформації, stateful трансформації. Це очевидно? Окей. Тепер треба якусь демку, бо яка презентуха кльова без демки. Навіть якщо демку ніфіга не видно на проєкторі, але є плазма. Проста аплікація, як Божий день. Є Твіттер, да? В Твіттера є твіти. Хто знає, Твіттер не дає історичних твітів, він, по-моєму, зберігає лише твіти за останні 2 тижні безкоштовно. А якщо ти хочеш платно, це, по-моєму, коштує грошей. Ну, неважливо. Уявимо, що Morning Head Logica існує 2 роки. І ми зберігали ці твіти десь на Immutable Master Dataset. От до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої хвилини, прямо зараз. І ви зараз почнете твітати, да? І я хочу показати лямбда-архітектуру на цьому прикладі. Тобто в нас буде batch view, це то, що було згенеровано від початку часів до сьогодні, і будемо меджити з вашими твітами в реал-таймі. Це зрозуміло? Підхід, що я хочу добитися. Тобто, насправді я роблю одну ключову симплифікацію. Тобто, на моєму HDFS мали би бути твіти, як реальні твіт-об'єкти. Там, хто написав, коли, якого часу, який був текст, які були хештеги, геолокейшн. У мене, ясне діло, цієї інформації нема. Але я припустив, що, припустимо, вона була, я заранив MapReduce, який я насправді не заранив, і він мені порахував, що в моєму BatchView є такі дані для простоти експерименту, що Apache хештег юзався 6 разів, архітектура 12, AWS 3 і так далі. Дуже легко запам'ятати ці циферки, це кількість букв в хештегі, я так зробив, щоб потім не запутатися. І відповідно, це мої історичні дані, всі зрозуміло, це мій BatchView. Тепер буде real-time view. Ви почнете твітити, я надіюсь, з хештегами. Ключовий хештег, який має бути, це Morning Head Logica, тому що я не буду всасувати твіти з усього всесвіту собі на лептоп. Відповідно, якщо я зараз затвітую там кльова презентація від Тарасульки про лямбда-архітектуру, використовуючи Apache Spark на Morning Head Logica, то я в реал-таймі порахую, що мій інкремент складає 5 твітів з кількістю 1. Це зрозуміло? Ну, думаю, очевидно. Да? Так як у нас простий адитивний алгоритм, який об'єднує два датасети, то результатом нашої квері batch view і real time певні хештеги мають збільшитись на 1. Як ви бачите, там Apache збільшиться, архітектура збільшиться, Morning Head Logica і Spark. Це зрозуміла ідея? Я пропоную спочатку трошки пройтись по демо, показати, як це взагалі відбувається. Паралельно ми потвітаємо і потім обговоримо, що ми вивчили. Тобто для того, щоб ви краще зрозуміли, і коли я відкрию код, а програмісти щось пугаються, коли бачать код, особливо код чужий. І вони акцентують увагу відразу на коді, на назвах, на хлібопічки в Java там, і так далі, хто знає відому статтю про хлібопічку на Хабрі. Відповідно, буде кілька спрощень, щоб я на них не акцентував увагу в коді, будуть степи, які описують ці спрощення. Ви ще не твітайте, тому що аплікуха не запущена. Ми створимо batch view, тот, який вам розказував, як паркет файл, теж з допомогою Apache Spark. Ну, тому що я ж казав, що Spark може для всього. Далі, ми його закешуємо в кластері, щоб потім кожен раз не перечитувати з файлової системи. Якщо все буде добре, інет не вилетить, зірки стануть добре, от дощу нема сьогодні, то ми підключимося до твіттера і почнемо отримувати твіти. Ми будемо фокусуватися тільки на real-time твітах з хештегом Morning Head Logica. Я буду їх інкрементально рахувати по якомусь батч-інтервалу, який я вам покажу. Потім будемо робити запит до UI-ки, і в момент запиту до UI-ки ми будемо мерджити наш батч-вью з тим, що ви всі натвітили в цю секунду. Це зрозуміло? У випадку, якщо відвалиться інтернет, є fallback plan, да? І цей fallback plan дає відповідь на питання, а як взагалі тестити стрімінг аплікації, щоб Олег Скляренко не задав питання, як тестити.
Так як на вхід любої апішки йде просто де-стрім твітів, то цей де-стрім твітів ти можеш замулювати як хочеш. У мене, наприклад, на файловій системі лежить файл, у якому кожний рядок – це JSON з твітом. Да? І у випадку, коли мені це треба протестувати, я беру просто цей файл, копіюю на файлову систему по певному шляху, куди дивиться стрімінг-аплікація. І вона уявляє собі, що приходять твіти якби з інтернету, насправді вони приходять файлової системи. І це дуже кльово для тестування, тому що що? Ми ж всі кльові програмісти, пишемо аплікуху, починаючи з тестів. Окей. Ну, тоді я переключуся на ідейку, щоб показати кілька базових речей. Ідея платна, куплена офіційно, все добре. Ключова фішка, в мене є якийсь там Analytics контролер, всі бачать. Це проста Spring Boot аплікація. Ще раз вертаємося до Spring Boot аплікації. Ключова фішка, яка тут є, ми просто в якомусь сервісу делегуємо, дай мені інформацію по нашим хештегам. Хештег – це просто назва хештега і скільки разів він взагалі використовувався за весь час. Дуже все просто. Код залитий теж на GitHub, можна буде глянути. І ключова фішка – це наш query service, тобто наш компонент лямбда архітектури, який називається query. Для наївності я його просто назвав merge hashtag count, щоб було очевидно, що він робить. Відповідно, кверяння – це дуже проста річ. Ми кажемо streaming service – дай нам real-time view, serving layer – дай нам batch view. І так як ці два в'юшки зроблені за допомогою Spark, то це датафрейми, ми робимо real-time view, об'єднуємо з batch view, групуємо по хештегу і робимо сумування по каунту, і робимо ордерінг по хештегу, щоб гарно було видно зміни. Тобто, якщо ми повернемося до моєї діаграмки, то це просто моя діаграмка представлена кодом, який, типу, по-моєму, self-explanatory, як то кажуть. Що з цього цікавого можна глянути? Batch View, тут ключовий код, я знаю, тут багато коду, але всіх смущає. Batch View – це ми просто читаємо якийсь паркет файл з файлової системи. В реальному світі мав би бути Hadoop, який це все запроцесить і згенерить нам цей файл. Цей файл мені згенерив Spark з тими даними, які я вам показав. І він збережений у мене як паркет файл в файловій системі. При старті аплікації я її кешую. Не звертайте уваги, як я її кешую, люди в Spark теж так її кешують. Кращого способу в Java і взагалі на даний момент нема. Тобто в мене є прикешований batch view, це просто паркет файл. Трохи складніше, трішечки складніше виглядає стрімінг-сервіс. Я спеціально переніс, щоб показати простий класичний MapReduce. Тобто ми робимо інкрементальний real-time view, в нас є де-стрім статусів. Статус – це реальний статус з Твіттера, да? Це інтерфейс з Twitter4j library. Що я роблю? Я відфільтровую всі твіти, щоб отримувати тільки найсвіжіші. Далі класичний MapReduce. Я парсаю твіт, щоб витащити з нього хештеги, і всім хештегам кажу кількість 1. Потім роблю reduce операцію, яка просто мені по хештегу робить reduce, сумує значення. Але найключове, що маю я зробити, це я маю ввести stateful трансформацію. Чому? Тому що я можу порахувати кількість на одному RDD-шці, потім через секунду на інший, і це значення я втрачаю. Я маю його тоді скидувати там, на файлову систему, в Cassandra, будь-де. Але я хочу, щоб цим займався Spark, щоб Spark цей стан інкрементував і пам'ятав в себе. Тому найважливіша stateful трансформація, яка є, називається update state by key. І я кажу, будь ласка, зберігай мені стан по ключу, а ключом є мій хештег. Тобто Spark сам буде пам'ятати мій стан і буде мерджити ці мої агреговані значення між серією RDD-шок. Потім я ці проагреговані значення на кожному етапі я зберігаю в пам'ять, в тимчасову таблицю Spark. І відповідно, коли мені треба вернути real-time view, то ключовий код тут. Я кажу, дай мені, будь ласка, табличку, яка в мене так і називається, real-time view.
Відповідно, мердж на лямбда архітектурі – це просто мердж двох датафреймів на Spark. Я спеціально зробив це демо достатньо простим, щоб ми відчули, наскільки саме архітектура може бути представлена кодом. Мені цей підхід дуже подобається особисто. Дай Боже щастя. Давайте зробимо ключову штуку. Я потім поясню, що я зробив, не хвилюємося. Кому цікаво, класична Spring Boot аплікація з одним контролером, з одним HTTP API endpoint, нічого складного, вона просто стартує. Мені ключове побачити connected established connection Twitter stream. Я маю established connection. Відповідно, я заходжу, давайте, щоб ви повірили, я це закрию, а відкрию тут. Я заходжу на свою аплікацію, там, на localhost 9090 Analytics. Ясне діло, що в мене нема нового потоку даних. У мене є тільки старі дані. Ці прикешовані, які я згенерив до того і показав вам на слайді. Тобто, Apache використовувався там 6 разів, архітектура 12 і так далі. Це зрозуміло? Але тепер в моїх налаштуваннях є duration нашого процесінгу. Да? Spark Streaming Batch Duration Seconds. Кожні 15 секунд я роблю мікробатчинг, я лізу в Twitter і намагаюся загрегувати ці всі дані, які там є. Тому якщо ви зараз спробуєте запостити якісь твіти, даємо на це хвилину часу, і надіюсь, що ваші хештеги попадуть. Але ключове, в вашому меседжі має бути хештег Morning at Logica. Це можна вже? Так. Да. Ну, якщо, знаєте, ефект демо, як Сергій каже, у мене ввечері все працювало, в мене якби вдома все працювало, в мене вранці все працювало, потім приходиш, нічого не працює, подивимось. Пішло вже? Да, якісь матч-твіти я отримав по якомусь часу. Давайте ще комусь. Бачите, в мене оновилася моя real-time view table successfully created. Я оновлюю кожен раз real-time table. Давайте ще. О, ще якісь твіти прийшли в такий-то момент часу. Давайте ще хтось, щоб було цікавіше. Хтось ще хоче твітати? Чи все? Я не знаю, це вже імплементація самого ресівера. Тобто Spark до цього не має жодного відношення, чи воно прийде, чи не прийде. Давайте спробуємо. То, що я кажу, є ж лейтенсі системи. Я в будь-який момент часу можу зайти і побачити, можливо, навіть відстарілі дані. Тому що в мене інтервал скільки? 15 хвилин. О. Так, що з'явило? Apache стало 7 разів, AWS плюс 2. З'явилось F. Я надіюсь, це не фак, а щось позитивне. Лямбда теж збільшилась. Morning Head логіка 27 разів. А було скільки? Ну окей. Spark 10, stay tuned 1. Хтось таке твітав, да? Окей. Знаєте, що? Після зірочки поставили. Можливо. Підхід зрозумілий, да? Тобто в мене мерч відбувається на льоту мого прикешованих даних і даних, які ви робите. Тепер сталася біда, печалька. В нашому житті постійно стаються печальки. Упав наш контекст. От упав, драйвер упав, все в житті падає, чоловіки розуміють. В кінці кінців нам що треба? Різко підняти. Ми різко піднімаємо, типа ніхто нічого не помітив. Але що? У нас же ж дані були де? В пам'яті. І ми, типа, піднімаємо, і real-time в'юшки це були що? В'юшки, які існують в пам'яті Spark, тимчасові таблиці. І стартує аплікація, і що? Я хочу зайти, я ще раз, щоб ніхто не подумав, що я читаю. Я роблю ще раз реквест до, якби, до моєї системи. І як результат, і F є, і якийсь новий рервір, який в той момент не був уже є, stay tuned 1. Як таке можливо, якщо ми якби тримали це в пам'яті і воно все впало? А тому що в нас є
То, що я казав, stateful трансформації, тобто ті трансформації, які Spark зберігає стан між ними. І Spark після кожного збереження стану може дампити це на якусь файлову систему. Ну, в хорошому випадку це має бути надійна якась distributed файлова система, типу HDFS. В даному конкретному випадку це моя temp-папка, да, на диску. І тому я, коли я зроблю ls-al, щоб всі побачили, в мене тут є папочка checkpoint, і тут є якісь чекпоінти, які згенерив Spark. Тобто Spark перечитав всі чекпоінти, які були до того, відновив до останнього стану, про який він пам'ятає, і почав з нього процесити. Да, ясне діло, якусь частину твітів, якщо між цими падіннями щось відбулось, ну, печалька. Але хоча б щось ми можемо відновити. А він не в Spark SQL пише? Це Spark SQL, це вже ти як ти реалізуєш. Я конкретно зробив Spark SQL, але ключова фішка, він відкачується саме з чекпоінтів. Ну, а вони на файлу систему, просто як файли. Просто як файли. Ну і далі Spark уже відповідальний за те, щоб час від часу робити компекшени, удаляти старі файли, він це все робить під капотом сам. Навіщо це взагалі? Навіщо взагалі паритись про лямбда-архітектуру і так далі? Навіщо ми витрачаємо годину часу? Повертаємося до прикладу з замовником, що є Kafka, JSON і це все, що я вам показував. Відповідно, цю всю штуку ми не можемо так от взяти і викинути. В замовника бізнес. Бізнес приносить гроші, як не дивно. Воно все раниться, коштує дорого, займає купу машин, щоб це все процесити. Але воно існує, це реалії життя. Єдине, що ми кажемо, гей, чувак, давай ми твій флоу, типу класичний, якби бач процесінг, доповнимо спід-леєром на базі Spark. Він буде писати якісь реал-тайм інкременти, можна для початку в темп таблиці, можна відразу в Cassandra і так далі. І ми тобі напишемо весь query API, який буде на ходу мерджити твої існуючі, типу бач-в'юви, які були пораховані до того, з нашим тим, що ми отримаємо в реальному часі. Ясне діло, хто дуже уважний і слідкував за переключеннями, помітив, що в нас CSV-файли перетворилися на паркет, тому що нема сенсу використовуватися CSV-файли для рандом ріда ефективного. Тому, відповідно, цей флоу має бути трошки заімпрований, щоб конвертити це все на фінальному етапі в паркет. Хто фотки не зробив, зараз може дуже пожаліти. Ясне діло, коли люди всі говорять про Spark, всі говорять про дорогу в продакшн з вибором правильного кластер-менеджера, з моніторингом, з оптимізацією, з перформанс-тюнінгом. Але коли ви йдете стрімінг-аплікацію, ви маєте паритись ще про інші речі. Як правильно вибрати бач-інтервал? Вам достатньо там 500 мілісекунд, секунди, чи ви би краще накопичували 10 секунд, а потім процесили. Для кожного конкретного випадку ви маєте написати перформанс-тести і поміряти, що у вас там відбувається. Далі, якщо ви використовуєте window-функції, то наскільки секунд це вікно має взагалі відкриватись і закриватись? Далі, рівень паралелізації. Автоматично створюється один ресівер на input-source. Інколи один ресівер не справляється. Відповідно, ви збільшуєте рівень паралелізації, збільшуючи кількість ресіверів. Ну і про тюнінг інших речей я взагалі мовчу. Але ключовий слайд, на якому я хотів би зупинитись перед закінченням презентації, це робота 24/7. Да? Ми всі хочемо, щоб аплікуха запустилась, і вона ранилась там 24 години, 7 днів на тиждень. Ну, для цього Spark з коробки декларує певну кількість речей. Ви побачили чекпоінтинг, да? Який забезпечує драйвер fault tolerance. Якщо падає драйвер, то є стан, який був зачекпойнтений, і на кранях з нього можна відновитись. Якщо падає воркери, то воркери впадають і в класичні Spark-аплікації, там є RDD-шки, RDD-шки реплікуються на інші воркери, тому гіпотетично це мало би нас врятувати від втрат. Може впасти воркер, на якому є ресівер, а ресівер отримував дані в цей момент. Все залежить від типу ресівера, як ми взагалі отримаємо ці нові дані. Якщо в нас надійний ресівер, тобто ми відсилаємо acknowledgement-и тільки тоді, коли ми реально дані записали, то нічого страшного, бо ми ці дані що реплікуємо як мінімум в одне місце. Якщо в нас ненадійний ресівер, якому ми не кажемо, що ми дані отримали, то ми певну частину даних можемо втратити. Ще раз, я вже говорив про processing guarantees, що він exactly once,
Semantics, і там хлопець в полосатій футболці знову задасть питання, а що буде з ідентипотентністю і з output-операціями? Output-операції at least one Semantics. Тобто, output-и ми можемо писати більше, ніж один раз. Але ми цей код що, пишемо самі, і ми можемо забезпечувати ідентипотентність власним кодом, переконуючись, що одна і та сама output-операція, якщо випадково з парком і буде тригернута, то вона призведе до того самого результату. Щось ще хотів сказати. Ключова фішка, Серж мені завжди підказує, лямбда-архітектура, вона фокусується на тому, що speed-layer тимчасовий. Тобто, припустимо, взагалі, найгірші обставини, які тільки можуть бути. Ну, все впало просто нереально. Да? В кінці кінців, нагадую, лямбда-архітектура пише всі івенти відразу на immutable master dataset. Тобто, да, в нас real-time відповідь буде ну зовсім неточна, і похибка виросте ну тупо нереально. Але дані ми все одно не втратили, тому що пройде доба, і ми ці дані знову порахуємо, вони попадуть в batch view, і наша система буде наближатися до коректнеса все більше і більше. Тобто, на real-time view саме в лямбда-архітектурі дивляться як на щось дуже тимчасово. Тепер, щоб для когось була користь, бо до цього для людини, яка працювала з парком, для людини, яка читала про лямбда-архітектуру, це все капітан очевидності, хоча б віскі якось зглазить там, проведений цей час. Тому два слайди, які, можливо, комусь будуть цікаві. Виходить Spark 2.0 зовсім скоро, казали, в цьому місяці. І там ключова річ, яку вони зробили, я вважаю, феноменальна, це Structured Streaming. Вони кажуть, от на що паритись, у нас є ці дестріми, треба вчити дестріми, паритись про це все. В результаті дестрім нам все одно треба, щоб змерджити з датафреймом. Тому що ми всі бікдата аплікації, вони мерджать якісь там попередні дані з тими, що надходять. Там два різних API, два різних підходи, і ми будемо паритись. І вони кажуть, давайте взагалі не паритись. Як це не паритись? Будемо вважати, що статичний DataFrame API має такий самий API, як і вічний, той, в який його постійно надходять дані. Замість того, щоб оперувати з дестрімами і паритись, що є динамічним, а що є статичним, буде оперувати з датафреймами. Кожен раз, не думаючи, чи вони є, ну, думаючи, звісно, але не сильно так, відразу бачачи різницю, який є статичний, який є динамічний. Тобто вони хочуть, вони вже об'єднали стрімінг API, який буде побудований поверх Spark SQL, і вони об'єднали стрімінг, інтерактів і бач квері, тобто що інтерактів, що бач, що стрімінг квері, ми будемо робити на базі датафреймів. Що це нам дає? Приклад кода. Які раніше тут було там GDBC або паркет, да, ми читали з якогось файла на файловій системі. А тепер ми відразу робимо стрім датафреймів, наприклад, з файлової системи з папочки logs. Як тільки будуть туди логи писатись, буде спрацьовувати наш стрімінг. І відповідно ми можемо описати знову наш якийсь варіант виконання, групінг, агрегацію, і відразу записувати як стрім в базу даних. Тобто дані якось seamlessly, да, безшовно для нас заходять, ми їх обробляємо і відразу таким же потоком кудись записуємо. Виглядає дуже елегантно, хочеться попробувати, як воно буде на практиці. Замість епілога два інші слайди. В лямбда-архітектурі комусь може подобатись, комусь не подобатись. Є складність в тому, що є там три слої. Є алгоритми, які дуже схожі. Да? В кінці кінців вони мають призвести до якихось мерджабельних в'юшок. Тобі треба мати Hadoop-екосистему, да? Там, писати класичний MapReduce або щось інше придумати. В тебе є SpeedLayer, де ти вчиш нову технологію, новий technology stack. І потім, коли ти дивишся на своє резюме, таке відчуття, що ти все в цьому світі попробував, хоча насправді це далеко не так. І є якби противники, антагоністи лямбда-архітектури, вони кажуть, якщо в нас є наш new data stream, і ми постійно записуємо туди якісь дані, то замість того, щоб постійно робити там batch processing, ми будемо робити завжди стрімінг-аплікацію. Тільки ця стрімінг-аплікація може отримувати дані, наприклад, за останні 2 роки, ну, гіпотетично, і ранитись дуже довго, але в кінці кінців зробити якийсь результат. Інша стрімінг-аплікація може ранитись за дані
дані за місяць. Ще стрімінг-аплікація може мати дані за день. І в кінці кінців в нас так же само будуть ці в'юшки, які будуть мерджабельні нашим кодом. Цей весь підхід, який базується на відомій статті чувака з LinkedIn, який називається Questioning Lambda Architecture, і ця тенденція зараз має напрямок, який називається Kappa Architecture. Кажуть, маємо то, що саме, що я розказував, новий data stream. Ми в залежності від того, скільки даних тут збережено, є різні джоби, які будують свої аутпути, наприклад, аутпут за рік, аутпут за 2 роки, аутпут за місяць. Якщо нам треба квері, то ми кожен раз квіряємо і мерджимо так же само ці serving layer views, щоб отримувати відповіді на якісь питання. Ключова перевага, що в нас менше технологій, менше зоопарку і так далі. Тому прихильники цієї архітектури вірять, що стрімінг-аплікації будуть розвиватися і будуть ставати все мачурнішими і надійними, і тому так же само пропонують, що там будемо використовувати, наприклад, Kafka з великим ретеншеном, будемо будувати там стрімінг-системи на Spark, Storm, Samza, чи, можливо, напишуть ще нове щось круче. Треба ж думати наперед. Там сервінг леєр, наприклад, на Cassandra, і ми будемо це все квіряти. Як результат, у нас бач леєра нема, і проста система, якщо вона підходить під наші бізнес-потреби, виглядає більш елегантною і більш такою сфокусованою. По мені можна звіряти годинник. Дякую, що прийшли на наше свято, дякую, що залишились на мою презентацію і віскі. Тому, якщо є якісь питання, я з радістю.